Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про благодійний тур фільму дніпровської режисерки містами Німеччини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії режисерка, документалістка та продюсерка Катерина Стрельченко. Вітаю вас. Вітаю. Пані Катерино, розказуйте, який фільм саме возили і куди, в які міста Німеччини? Фільм називається «Шукачі загублених душ». Це фільм, який був створений за підтримки Європейського Союзу, Dolce Welle, є така компанія німецька. І от бачите, якраз до Німеччини ми поїхали. Так. Створили його ми наприкінці літа цього року. Допомагав нам, до речі, канал «Відкритий», був нашим офіційним партнером інформаційним. За умовами конкурсу, гранту цього, він майже одразу потрапив у прямий ефір, і тому в мене майже не було сподівань, що в нього буде якась цікава прокатна історія. Але виявилось, що попри все, можна його показувати як в Україні, так і за кордоном. Це не було для нас обмеженням. Фільм про наших легендарних пошуковців з Павлограду, які разом з унікальними собаками шукають безвісті зниклих. Я завжди користуюсь можливістю показати фільми про війну в Україні за кордоном, тому що для мене дуже важлива оця аудиторія. В даному випадку це були німці, я завжди радо їх вітала на всіх показах, тому що, звісно, що українцям ця тема болить. У нас навіть був випадок, коли пару людей просто пішли з фільму, вони не могли дивитися, емоції їх переповнювали. Ось, але я слідкувала більше за реакцією німців, ну, наскільки їм було зрозуміло те, що ми розказуємо. Завжди цікавилась в кінці, що нового вони дізналися про війну в Україні. Був такий показ, де майже вся аудиторія це були німці-німкіні. До речі, прийшли німецькі пошуковці, які теж шукають безвісті зниклих. І ось вони задавали кілька запитань. Для українців, здається, такі абсолютно зрозумілі моменти. Наприклад, коли їде автівка, на якій написано «На щиті», да, везе загиблого захисника. Є у нас такі моменти у фільмі. І в цей час люди з сусідніх сел, вони виходять і стають на коліна, да, тримають прапори, кидають квіти. Цей момент не був зрозумілий до кінця німцям. Можливо, тому що їм не зовсім зрозуміла надпис «На щиті», що це відбувається, чому люди склоняють коліна. Не всім було зрозуміла позначка 200, да, на собаках. Це теж не треба пояснювати українцям. Взагалі наш тур почався з Лейпцигу, там було два покази, потім ми перемістилися в Дрезден, потім такі невеличкі міста, такі як Любек, Кіль, Ваймер, Кємніць, потім були в Гановері, всього 10 міст, закінчили Берліном. Це був такий дуже емоційний показ, і мені приємно, що його організовувала людина, з якою я познайомилась в минулому році, коли ми їздили, презентували інший наш фільм «Олесь Гончар. Слово як зброя». Тобто спрацьовують зв'язки, да, які, я рада, що вони не розриваються, і місць ледь-ледь вистачило. Я хочу сказати, що це не були, як в минулому році, такі дуже великі покази, де залучалися такі професійні кінотеатри на 300 людей. Вони такі більш камерні були, від 30 до 60 людей. Але коли я за кордоном презентую фільми про війну та наслідки війни в Україні, я завжди пам'ятаю, що я презентую не тільки себе як режисера, а я кажу від імені фактично України. Да? І навіть якщо 300-400 людей дізналися, і це німці, да, в першу чергу вони мене цікавили, щось нове, да, отримали інформацію, не перекручену російською пропагандою, для мене це дуже важливо і для нашої команди. Ви дійсно були голосом, є голосом у наших українців і показуєте те, що ми всі переживаємо в цей складний час, показуєте це за кордоном. Пані Катерино, чому саме Німеччину обрали, чи були в перспективі, можливо, ще якісь міста?
Так склалося, що я б не змогла презентувати цей фільм без допомоги людей. Завжди є ентузіасти, які тебе підтримують в таких проєктах. Я не можу їх не згадати. По-перше, це Анна Бабенко, це президент Дніпровського клубу «Ротарі». Це людина, яка, по суті, мене підштовхувала до цього туру і взяла на себе всі фінансові витрати за власною ініціативою. Це дуже промотивована людина, і такі, як Анна, завжди роблять неможливі речі. Сам тур допомагала робити копродюсер цього туру. Це Катерина Головачова. Вона теж дніпрянка, всі свої були цього разу, яка мешкає останнім часом в Німеччині. І ну, вже має певні зв'язки, да, от вона допомагала саме з організаціями, організовувала ці покази. Звісно, що команда трошки більша була, насправді є люди, які завжди залишаються поза кадром. Наприклад, в нашій команді була і є Катерина Коркач-Валієва, це людина, яка робила як волонтер, звісно, ми всі як волонтери були, афіші, безкінечні афіші, правки вносила. Тобто Німеччина – це, я думаю, в першу чергу тому, що склались так обставини. А Анна Бабенко непогано знає Німеччину, а Катерина Головачова якось написала в якомусь з моїх дописів на Фейсбуці, що вона готова нас прийняти в Німеччину. Тобто так от склалися зірки насправді. І так приємно, що саме дніпряни так виявилися в команді і підтримали нас за кордоном цей фільм. Пані Катерино, як пройшов загалом тур? Які цікаві історії, можливо, пригоди ставались під час туру? Пригоди? Ну, насправді, вони не дуже були пов'язані безпосередньо з самим фільмом. Всі покази проходили гідно, аудиторія дуже емоційно реагувала. Насправді, мені завжди важко бачити емоційний стан моїх глядачів, коли вмикається світло, я заходжу, щоб почати якесь обговорення, після того, як глядач вже побачив стрічку і бачу, ну, просто такий важкий емоційний стан, люди плачуть, люди фактично не можуть говорити якийсь час, і мені треба їх потроху-потроху вивести, да, і не залишити в такому стані. І німці також реагували емоційно, може вони так не плакали сильно, як українці, але абсолютно було видно чітко, що вони переживають за Україну і співчувають нам всім серцем. Ми ще збирали донати для Антарса, да? Зібрали біля 77 тисяч гривень, які ми обов'язково передамо нашим пошуковцям, бо вони волонтери. Да? Пригоди ставалися, які пов'язані чисто з логістикою. Виявилося, що в Німеччині, на відміну від України, може українцям це приємно буде чути, не так чітко ходять потяги і зв'язок між містами, він інколи не такий, як ти собі уявляєш. Наприклад, коли ми поверталися з Любека, наш потяг зійшов з рельс. Для українців, які, ну, ми всі травмовані, да, якимись гучними звуками і всім іншим, таке несподіване гальмування, якісь дивні звуки, гасне світло, це не дуже приємна подія. Ми просиділи в потягу 3 години, нас то виводили з потягу, то заводили. Я бачила, що розгублені самі німці, не розуміють, що відбувається. Єдине, що мені сподобалося, що вони абсолютно спокійно до цього ставляться, мабуть, вже звикли. Ось. І ще в день від'їзду був такий момент, коли ми просто не доїхали 2 зупинки. Там вже нас майже чекав автобус на Польщу, ми мали повертатися додому. І через страйк просто потяг зупинився. І ми вийшли з метро наверх і мали дуже-дуже швидко вирішити, як нам доїхати до місця. Це такі, насправді, переживання, які потім згадуються як веселі пригоди, які додають певної атмосфери самому туру. Під час спілкування з німцями, як вам вдавалося знаходити оцей емоційний такий контакт і відгук про цей фільм? Що саме вони питали? Можливо, що саме їх цікавило найбільше? Які моменти з фільму їх от чіпали найглибше?
Ну, вони цікавились, по-перше, як саме навчають собак, в чому їх унікальність. Знаєте, в такі моменти дуже не вистачало на показах самої Лариси Борисенко, тому що на ці запитання в ідеалі мала б відповідати вона як спеціаліст. Я більше могла розказати про історію створення фільму, як ми все починали, як, на жаль, подача заявки співпала з таким трагічним моментом, коли Лариса Борисенко з колегами підірвалася. Але нам допомагала, по-перше, Катерина Головачова, вона також пошуковець, і вона співпрацювала свого часу з пані Ларисою Борисенко. А по-друге, один раз все-таки вдалося вивести в прямий ефір пані Ларису разом з колегами. І ну, ви бачили емоції і німців, і українців. Взагалі, коли з'являється Лариса і колеги її, зал, він аплодує їм стоячи, він встає, сідає, знову піднімається. Люди настільки натхнені тим, що вони роблять, у цієї надважливої соціальної місії, що от почуття поваги і симпатії до цих людей їх просто переповнює. Ну, а я, звісно, стояла, дивилася, мені було приємно спостерігати. Я дуже добре пам'ятаю цей показ. Він відбувався в старовинній віллі. Там подружжя німецьке, яке підтримує Україну активно, надало можливість провести от в стінах їх такого сімейного будинку. Була певна атмосфера, вони потім влаштували невеличкий фуршет. І якраз в той момент ми змогли після показу підключити Ларису. Я пам'ятаю, як власник цього будинку, скільки добрих слів він казав пані Ларисі. І повірте, багато-багато людей в Німеччині щиро співчувають Україні і допомагають їй. Надзвичайно приємно це чути. Пані Катерино, підтримуєте ви зв'язок з пані Ларисою? Що вона говорить взагалі? Чи очікувала вона такого ажіотажу після фільму, після зйомок саме про свою команду і після такого, ну, трагічного, можна сказати, випадку в її кар'єрі? Що вона вам говорить? Я хочу сказати, що майже на кожному показі після вже перегляду фільму глядачі запитували мене, як вона себе почуває. Вони дуже хвилювалися, який же в неї зараз стан здоров'я на сьогодні. І от коли ми її змогли підключити до глядачів, да, був зв'язок, звісно, це запитання було озвучено першим. І ми її якраз, можна так сказати, схопили в той момент, коли вона була в Києві і проходила консультацію у професора київського з приводу свого такого серйозного поранення ноги. Там під питанням була чергова операція. І вона всіх повідомила, і ми всі дуже зраділи за нею, що професор сказав, що не потрібно якесь там втручання серйозне, що вона відновлюється потрохи, але рухається в певному напрямку. І ми бачили, що в неї такий гарний настрій, і в нас у всіх він піднявся, у глядачів. Але от те, що я спостерігаю через Фейсбук, те, що зараз в неї є гостра необхідність спеціальному взутті, далеко не кожен може підійти, і в Україні вона поки що цю проблему не може вирішити. Можливо, це вдасться зробити в Німеччині. Так як у нас вже є зв'язки, да, можливо, ми зможемо їй якимось чином допомогти. Взагалі, я завжди спостерігаю з Ларисою. Це ж, знаєте, такий момент, який почався навіть не тоді, коли я задумалась про фільм. Ми спостерігаємо одна за одній протягом вже тривалого часу, і я завжди кажу, такі люди, як Лариса Борисенко, мені дуже імпонують, тому що в них є своя точка зору, вони принципові, вони, от, знаєте, патріоти не на словах дійсно, вони не так багато говорять, але дуже багато роблять. Командний дух та місії, яку вони так роблять на благо дійсно України і українців. Так. Пані Катерино, про подальші плани хочеться дізнатись, над чим, можливо, працюєте зараз, можливо, далі повезете ще кудись якісь країни фільм. Дякую за запитання. Насправді не закінчуються пропозиції. Несподівано для мене вийшов на зв'язок Таїланд і сказав, що може показати на двох островах, але я їх спонукаю все-таки на те, щоб, якщо вже їхати в Таїланд або показувати в Таїланді, щоб це був повноцінний тур. Тобто не два острова, а трошки більше, да, наприклад, 5. Тобто зі свого боку ми готові допомагати, консультувати, писати якісь листи, виходити.
виходити на посольства. Розглядається можливість показати цей фільм в Польщі. Аня Бабенка вже займається цим запитанням. Насправді, я думаю, що покази ще будуть. На сьогодні дуже просять з Німеччини додати на YouTube німецькі субтитри, тому що самі німці натхненні, дуже хочуть розсилати цей фільм своїм знайомим. Популяризувати серед своїх. Так, щоб якомога більше людей змогли в Німеччині дізнатися про цей загін і про нашу війну. Разом рухаємось до перемоги, бажаємо вам натхнення, процвітання і подальших здійснення планів ваших творчих, вашому творчому житті. Дякую вам. Спасибі. Нагадуємо, сьогодні говорили про благодійний тур фільму дніпровської режисерки містами Німеччини. В гостях нашої студії була режисерка, документалістка та продюсерка Катерина Стрельченко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.